Нещодавно ми відправляли звернення на електронну пошту до міськвиконкому для нашого користувача. Люди дуже активно використовують комп'ютери-бібліотеки, щоб шукати роботу на державному порталі служби зайнятості. Тобто, ну, це такий топ. Чи допомагає дізнатися, де можна обговорити проекти законодавчих актів. І, ну, насправді послуги використовуються. До цього 4 роки ми працювали ще в такій ініціативі пункт доступу громадян до урядової інформації, і цей проект по електронному урядуванню, він працює якби на продовження цієї попередньої ініціативи.